сьогодні смуток за цим днем річної давнини, коли загинули ці хлопці, але і впевненість, і натхнення повинно бути на майбутнє наше. Все в нашій Україні буде добре. У Бога не може бути неправди. І ці жертви беззмістовними також не можуть бути. То іначе би не розуміли Бога. А Бога завжди людина розуміє. Тому ці жертви не є напрасні. Ці смерті не є незгаданими. Все воно має свій зміст. Але прожили вони своє життя достойно. Блаженстві перебуватимуть.